Ми, звісно, розвиваємо і вулиці, і зручну мережу сучасних ЦНАПів. Я думаю, що нарешті ці ЦНАПи дійдуть практично до кожної громади, і це і є наша співпраця з вами. Десь, звісно, вони великі, такі, як зараз ви бачите на екрані, десь маленькі, адже немає потреби в такого класу ЦНАПів у громаді.